Потужний вибух у неділю надвечір пролунав в окупованому Мелітополі. Що трапилося, розпитаємо в Івана Федорова, мера цього міста. Він вже з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо. Так, вітаю я вас. То що ж відбулося вчергове? Які пригоди в окупантів у Мелітополі? Вчора приблизно о 16-й був один надпотужний вибух, який чули, що цікаво, мешканці як Мелітополя, так і Приазовського, так і Якимівки. Вибух стався поблизу селища Радіонівка, який це локація поблизу нашого молочного лиману. Ми багато разів говорили, що саме на цьому місці ворог розмістив свою тренувальну базу і свою військову базу, на якій тренував тих мобіків, яких привозили на Запорізької лінії фронту. Скоріше за все, цієї бази більше немає, тому що після того вибуху ще й чули наші мешканці детонацію, отже, точно ліквідація ворога продовжується. Не може не радувати те, що продовжується і самоліквідація ворога. Так, на так званому, як ворог назвав нашу дорогу від Мелітополя до Бердянського, так званому сухопутному коридорі, позавчора сталося ДТП, і траса перекрита впродовж останніх 2 днів. Тому що військовий Урал, а також з автівкою, яка везла нафтопродукти також для військових, сталося ДТП і вибух, і траса тепер перекрита впродовж 2 днів, і об'їзд також через селище Ботіво, але траса основна не працює. І також самоліквідація ворогів відбулася поблизу селища Роботіна. Про цю історію багато вже говорили, але є її продовження, коли один з офіцерів російських змусив своє гарматне м'ясо перевдягтись в українську форму для того, щоб ввести в оману наших військових. Але сталося так, що росіяни самі не розпізнали, хто це насправді, і накрили їх вогнем. Так от, продовження було саме поблизу Мелітополя, коли цей офіцер почав скриватись від свого ж правосуддя російського. Коли за ним приїхали, він розстріляв 2 поліцейських, а потім вбили і його. Тож вони допомагають нашим героїчним військовим самоліквідуватись. Але дякувати ми їм за це не будемо, хай роблять свою роботу на благо України, звичайно. Пане Іване, скажіть, будь ласка, доволі швидко окупанти перекрили можливість виїжджати з Мелітополя. На зараз цей струмочок, бодай, в який спосіб лишається? І зважаючи на те, що періодично рвуть окупанти паспорти українські, хай це не дуже розповсюджені історії, але вона має місце. І в зрізі того, що майбутні вибори Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях будуть у вересні. Тобто поєднайте всі ці факти і як поводитися людям в окупованому Мелітополі і чи реально виїхати з окупованого Мелітополя, якщо ти не маєш вже сил там лишатися. Пане Іване, перед вашою відповіддю скажу, що і в Запорізькій області пролунав сигнал повітряної тривоги. Дякую вам за запитання. Перш за все, виїхати можна, і ми рекомендуємо нашим мешканцям виїжджати і допомагаємо з міжнародними партнерами оплачувати цей надскладний шлях по виїзду. Сьогодні можна виїхати через Армянськ, сьогодні можна виїхати через Маріуполь та Новоазовськ. Звичайно, обидва шляхи вони є надскладні та небезпечні, але все одно це краще зробити цей шлях, пройти цей шлях та опинитися на території України або Європейського Союзу. Сьогодні ворог продовжує масову паспортизацію. Ми отримали звістки про те, що наприкінці минулого тижня всіх в поліклінічному відділенні колаборанти обзвонюють та знімають інформацію, хто отримав розпаспорти, хто не отримав. Тож вони масово збираються обмежити доступ до медичного обслуговування на тимчасово окупованій території тих, хто без розпаспорту. І ви абсолютно праві, коли ви кажете про те, що на блокпостах зупиняють і без російського паспорту всі блокпости проїжджати надскладно. В когось рвуть паспорт, комусь просто погрожують. Я знаю випадки, коли забирають на блокпосту просто номер телефону і через 2 дні з того ж блокпоста телефонують і питають, чи вже оформили заявку на отримання паспорта, чи ні. Тож вони йдуть на всі заходи для того, щоб закінчити якомога швидше паспортизацію, тому що 10 вересня вони хочуть пройти фейкові вибори, хоча там паспорт не має значення, як говорить ворог, тому що результати вже намальовані. Так і паспортом це ж не можна назвати, так, те, що вони роздають на українських тимчасово окупованих територіях. А як взагалі, перепрошую, триває підготовка до цих псевдовиборів, враховуючи український спротив? Підготовка до виборів відбувається надскладно.
надповишених заходах безпеки. Наприклад, ті колаборанти та зрадники, кого вони визначили керівниками комісії, вони ходять тепер з охороною, тому що бояться саме того спротиву, про який ви говорите. З іншого боку, можливо, ми чітко розуміємо, що виборів ніяких не буде, тому що вони намалюють той результат, який захочуть, так само, як було минулого року з референдумом. Наприклад, вони на минулому тижні вороги оприлюднили результати соціології, в якій Єдина Росія 86%, і начебто все їх вже влаштовує. Тож, з одного боку, вони намагаються знайти зрадників, хто працював би на цих виборах, а з іншого боку, результати вже відомі, і наші люди точно не будуть приймати участь в цьому фейку, який ворог називає вибором. Пане Іване, так от якраз питання, а чи реально не брати участь в цьому фейку, який ворог називає виборами? І люди, яких страх домінуватиме, і вони візьмуть участь в цих виборах, вони будуть вважатися колаборантами? Я вважаю, що наші мешканці, які знаходяться на тимчасово окупованій території, точно не всі колаборанти. І не можна, якщо їх примусили щось зробити, взяти російський паспорт, але або поставити підпис під якимось документом, то вони колаборанти. Точно ні. Але якщо вони приймають участь в організації цих виборів і ходять по домівкам, збирають ці підписи і так далі, то точно це люди є колаборантами. Ми зараз дуже пильно слідкуємо за тим, хто зрадив, хто не зрадив і хто яку участь приймає в цьому фейку, для того, щоб нашим силовим структурам було легше після деокупації розібратися, хто яку долю вложив, вклав у зрадництво на нашій території. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку. Потужна робота мера окупованого міста, який знає все про те, як місто живе навіть в окупації. Дякуємо вам.